Вітаю! В ефірі вечірні новини, картина дня у погляді журналістів нашого телеканалу. Далі коротко про головне. Юлія Світлична відвідала театр імені Шевченка. Оновлення навчальних закладів області, які перспективи. Воєнний стан на Харківщині, пояснення від обласного військового комісару. Очільниця області Юлія Світлична відвідала театр імені Шевченка. Вона зустрілася з його колективом та розповіла про плани з підтримки театру на наступний рік. Губернатор вручила акторам відзнаки обласної адміністрації та передала державну нагороду. На зустрічі побували і наші журналісти. Губернатора області Юлію Світличну зустрічають в музеї театру. Очільниці регіону показують унікальні експонати, присвячені життю і творчості Леся Курбаса, а також історії створення театру у Харкові. Це 56-й рік. І все це у нас завдяки Черкашину і Фоміні, який Курбас, це наші березульці, яким Курбас дав завдання зберігати цей архів. Юлія Світлична дала високу оцінку давнім традиціям театру і відзначила сучасні тенденції у репертуарі. Вона наголошує, що навіть у важкі для країни часи варто не залишати тему культури без уваги. Ми дякуємо вам за вашу патріотичність, за вашу наснагу і за те тепло, яким ви ділитеся із усіми бажаючими. Розвиваючи культуру, ми розвиваємо і всю державу, підкреслює губернатор. Тож за її ініціативи з наступного року всі колективи театрів чекають позитивні зміни. Я вношу свою пропозицію і наполягаю на тому, щоб усі колективи театрів, а також концертних установ, які мають статус академічного та в підпорядкуванні обласної влади, повинні мати додаткову надбавку до заробітної платні у розмірі 30%. Всі, без виключення. Юлія Світлична каже, буде виносити цю пропозицію на сесію обласної ради. До вас люди ходять також різних професій, з різних куточків приїздять. І вони заходять у цей зал для того, щоб відпочити, для того, щоб отримати гарні позитивні емоції, які ви несете з цієї сцени. Отримати від вас, може, ту підтримку, може, не особисто, але духовно, для того, щоб зарядитися енергією. І, звичайно, кожен із нас, коли закінчується вже вистава, виходить натхненим. Юлія Світлична вручила почесні грамоти та подяки обласної адміністрації співробітникам театру та передала державну нагороду звання заслуженого артиста України актору Роману Жирову. Звання – це, перш за все, підтвердження професійних якостей і майстерності. Раз воно прийшло, то ви чули реакцію колег. Мені дуже приємно, що так люди підтримали це звання. Тому дай Боже носити його гідно. Роман працює в театрі вже чверть століття. Говорить, що акторська діяльність для нього – це не просто робота, а спосіб пізнання життя. Життя – це велика таїна, і саме мистецтво, творчість, вона є тим інструментом, яким ти відкриваєш це життя, пізнаєш його і отримуєш надзвичайну насолоду. Це життя і це спосіб життя дійсно, інакше це професія як діагноз. Тут, якщо ти не хворієш цією професією, треба йти з цієї професії. Директор театру розповідає, що Юлія Світлична підтримує колектив закладу. Так, за її ініціативи вже відремонтовано частину даху і низку приміщень, говорить Маргарита Саакаян. Проблему на сьогодні становлять глядацькі крісла. Втім, і у цьому питанні губернатор пообіцяла допомогти. Цей питання вже існує років 20. Тому крісла зашивались руками наших цехов. Тому ми дуже раді, що будуть нові крісла і зрителі це оцінять. А от надбавка до заробітної плати, про яку сказала Юлія Світлична, дасть ще більше ентузіазму працівникам закладу, аби творити. Адже сьогодні вони грають більше на безмежній любові до своєї роботи. Життя найстарішого театру України завжди було насичено яскравим творчим пошуком. Березілля, нині театр імені Шевченка, без перебільшення, може похизуватися талановитими та відданими своїй справі акторами. Підтримка з боку обласної влади дає можливість митцям всі свої сили спрямовувати виключно на творчу діяльність і приносити насолоду своєю роботою всім театралам. Хоч би те щастя тривало день, година, хвилина. Хоч. Будеш моїм. Буду. Олена Павличенко, Євген Сєріков. Вечірні новини.
Після відвідування театру імені Шевченка голова області Юлія Світлична поділилась враженнями від спілкування з працівниками закладу культури на своїй сторінці у Фейсбук. Турбота про людей – це найголовніша політика. Зустрілась з колективом театру імені Тараса Шевченка, один з найвідоміших театрів України. Славетний Березіль. Має давні традиції і гарні сучасні надбання в репертуарі. Але, як і вся сфера культури, забутий владою на багато років. Виправляємо ситуацію. Зараз у театрах проводимо багато відновлювальних робіт, яких не було десятиріччя. Але першочергово – звичайно, люди. Тому ініціюю та наполягаю, що з наступного року всі колективи театрів і концертних закладів Харківщини, які мають статус академічний та є в управлінні обласної влади, повинні отримувати додаткову надбавку до заробітної плати 30%. Всі без винятку. Разом із театром імені Шевченка – це театр імені Пушкіна, театр «Ляльок», театр для дітей та юнацтва, театр музичної комедії, молодіжний симфонічний оркестр «Слобожанський», великий слобожанський ансамбль пісні і танцю і, безумовно, колектив Харківської обласної філармонії. Кошти в обласному бюджеті на це знайдено і впевнена, що депутати обласної ради повністю підтримають це рішення. Підтримка українського театру – це важливо. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична. На Харківщині ведеться масштабна робота з оновлення навчальних закладів. Це один з пріоритетів роботи обласної влади. І цим питанням особисто опікується очільниця регіону Юлія Світлична. Вона неодноразово наголошувала, умови для навчання повинні бути однаковими для всіх, незалежно від того, де навчається дитина – у місті чи на селі. Що вже зроблено на Харківщині та які подальші плани, дізнавались наші кореспонденти. 50 кілометрів від Харкова – місто Валки. Це будівля Валківського ліцею імені Масельського, який є опорним навчальним закладом. Валківський ліцей – сучасний заклад. Він нічим не відрізняється від шкіл обласного центру. І зміни тут помітні не лише ззовні, а зсередини. У закладі – сучасний ремонт, кабінети оснащені новим обладнанням, якому можуть позаздрити навіть деякі школи у Харкові. У фоє розташований великий екран. Завдяки проекту «Нова українська школа» у ліцеї встановили такий собі інтерактивний кіоск. Він містить інформацію про роботу школи і є корисним для всіх – і дітей, і вчителів, і батьків. Діти, приміром, можуть дивитися, які заняття та зміни у розкладі. Також є доступ до електронного журналу. Ми другий рік поспіль впроваджуємо використання електронного журналу завдяки ресурсу «Мої знання». Доступ до електронного журналу мають виключно батьки і діти, і вчителі. Вчителі вносять оцінки, батьки можуть подивитися. Такі новації у ліцеї є невипадковими, адже оновлення та осучаснення закладів освіти знаходиться на контролі голови області Юлії Світличної. А це вже кабінет біології у ліцеї. Він оснащений за останніми вимогами. Тут встановлена лабораторія Ейнштейна. Завдяки цьому діти можуть проводити різноманітні досліди. Приміром, вивчати структуру дерева, замірювати температуру рослин, вимірювати частоту серцевих скорочень або тиску. Для дітей. Це, перш за все, зацікавленість. Діти з заохоченням приходять на уроки, діти з заохоченням приймають участь у експериментах, тому що дає нове обладнання дає можливість нам використовувати різноманітні новітні технології. Це і перегляд презентацій, які учні полюбляють самостійно готувати. У нас дуже багато проєктів, представлення, захист проєкту також відбувається з допомогою мультимедії. Плюс лабораторія Ейнштейна дає можливість проводити нові досліди. Досліди ці досить цікаві для дітей. А це вже кабінет інформатики. Завдяки встановленню сучасного обладнання діти з маличку отримують корисні знання. У нас є тут дуже багато програм, є TuxPaint, тут можна малювати. Є у нас ось такий от котик, ось тут можна зайти і тут можна ним управляти. Ми пишемо різні тексти і малюємо. У ліцеї є єдиний в області кабінет «Захист вітчизни» з навчальним тиром. Тут діти вивчають предмет «Захист вітчизни». Завдяки наявності спеціального обладнання діти мають можливість на практиці відпрацювати необхідні навички. Зокрема, їх тут навчають стройові підготовці, розбиранню і збиранню автоматів. Учні говорять, за умов нинішньої ситуації майбутнім захисникам України це дуже потрібно. У нас навчають тут, як поводитись в різних ситуаціях, також як обходити різні об'єкти, щоб не панікували. Та стрійові моменти теж навчають нас. Я думаю, це дуже важливо, тому що не знаю, що буде далі. І це дуже гарно, що ми можемо так навчатися. Такі значні зміни у закладі відбулися за останні 2 роки.
Наш заклад, Валківський ліцей імені Олександра Масельського, в статусі опорної школи працює з 2016 року. І саме з того часу у нас почалися суттєві зміни. Ну, ми бачимо, що в нас нова будівля. І, зрозуміло, тут відбувалися і ремонтні роботи, меблі нам завозили, і технічне обладнання, і це дуже приємно. Цей навчальний заклад – научний переклад того, яких значних змін вже зазнала освітня сфера області. І таких результатів вдалося досягти завдяки тому, що розвиток освіти за ініціативи очільниці області Юлії Світличної визначений як один з пріоритетних напрямків. Цього року з бюджетів різного рівня області на розвиток освіти було виділено значну суму – понад 400 мільйонів гривень. Це більше минулого року майже у три рази. Завдяки цьому ведеться системна робота з оновлення навчальних закладів. Робляться капітальні та поточні ремонти, будуються нові заклади, школи отримують сучасне обладнання, яке дозволяє освіті області крокувати у ногу з часом. І у цьому питанні області флагманом в Україні. Оновлення освітянських закладів розпочалося задовго до ухвалення нового закону про освіту. В Харківській області є програма, яку ініціювала Юлія Олександрівна Світлична, і вона її дуже підсилила з часів свого призначення. Програма називається «Новий освітній простір Харківщини». Тому що було поставлене завдання зробити так, щоб всі заклади освіти були не гірше міських. Була поставлена така задача. Тому з 14 по 18 рік працювала ця програма. На неї з обласного бюджету виділялись окремі кошти. І за рахунок цих коштів, за рахунок коштів районних бюджетів, йшло фінансування і йшло обладнання і оновлення освітніх закладів. Діти мають можливість навчатися в сучасних умовах, оскільки якість знання без цього неможлива. І це добре розуміють на Харківщині. Тому заклади роблять доступними для всіх. Створюються умови для навчання дітей з особливими потребами та здійснюється підвезення дітей до шкіл. Всі ці питання знаходяться на особистому контролі голови регіону. У області триває робота зі створення опорних шкіл. Минулоріч їх було 22, цього року вже 44. Наразі ведеться активна робота з оснащення кабінетів сучасним обладнанням. Більше 200 сучасних кабінетів природничих наук з'явилися в області за останні два роки. До того ж, школи області на 100% обладнані комп'ютерами. Майже всі школи мають лінгафонні кабінети. Тільки цьогоріч капітально оновили 65 спортзалів. Тільки цього року реконструкцією обладнанням охвачено більше 200 об'єктів. Це капітальний ремонт, а у всіх інших, а в нас 771 заклад середньої освіти, у всіх остальних закладах просто робився ремонт, поточний ремонт. Тобто від покрівель, теплозбереження, енергозберігаючих технологій до оснащення. І робота з оновлення освітніх закладів триває надалі. Крім того, області будують нові школи. Приміром, у Пісочині, де нещодавно у мікрорайоні Мобіль відкрила двері нова школа, будують новий навчальний заклад. У цьому селищі у мікрорайоні Надія наприкінці вересня голова області заклала першу цеглину у будову нової школи. Комплекс планується на кілька сотень учнів, і будівництво ведеться швидкими темпами. Наразі будівельники вже зводять колони першого поверху. Школу будуть за новими стандартами. У закладі створять всі умови для інклюзивної освіти. Також будуть кімнати для відпочинку учнів, чого раніше не було у школах області. Закінчити будівництво планується у четвертому кварталі 2020 року. Ірина Дергусова, Макс Артамонов, вечірні новини. Військові частини приведені у бойову готовність, силовики працюють у посиленому режимі. Проте у житті пересічних громадян нічого не змінилось. Про впровадження воєнного стану на Харківщині у програмі «Коментарі» розповів військовий комісар Харківського обласного військкомату Юрій Калгушкін. В Харківській області, на відміну від інших, де на виконання закону про введення воєнного стану наразі створюються штаби оборони, координаційний орган існує вже не перший рік. Адже питання безпеки в умовах безпосередньої близькості до державного кордону та областей, де ведуться бойові дії, для Харківської обласної влади пріоритетне. В Харківській області в 2016 році створена Рада оборони. Керує Радою оборони голова Харківської обласної державної адміністрації. До складу Ради оборони входять перші особи і керівники силових структур. Рада оборони існує, вона проводить засідання, обговорює різні питання, в тому числі і безпека на території Харківської області. Нині в області впроваджуються заходи, передбачені введенням воєнного стану. Заходи безпеки вже посилені. Практично всі військові частини Харківської області переведені в бойову готовність повністю, повна.
підрозділи національної поліції перейшли на посилений режим служби, Державна прикордонна служба, також Служба безпеки України, також перейшли на посилений режим служби і виконання своїх обов'язків. У житті ж цивільного населення все залишається без змін, запевняє Юрій Калгушкін. Я хотів би сказати для мешканців Харкова і Харківської області, щоб вони соблюдали спокій, ніякої паніки не повинно бути, тому що обмеження прав громадян України на території Харківської області, на території інших областей не передбачається. Інформацію, що наразі поширюють сумнівні джерела про нібито термінову мобілізацію і вилучення у громадян майна для потреб Міністерства оборони, обласний комісар називає фейком. За словами Юрія Калгушкіна, наразі в області проводяться винятково планові навчання та збори. Викликати військовозобов'язаних до комісаріату повісткою або телефоном можуть тільки для уточнення облікових даних. В області наразі немає обмежень на переміщення військовозобов'язаних осіб. Люди можуть подорожувати і перетинати кордон. У випадку ж зміни місця реєстрації або сімейного стану необхідно прийти до військкомату самостійно. Що стосується громадян України, які є військово зобов'язані, то відповідно до вимог керівних документів, в першу чергу постанова Кабінету міністрів номер 921, в семиденний термін при зміні будь-яких облікових даних, місце мешкання, сімейний стан, освітній рівень і інше, вони в семиденний термін повинні повідомити військові комісаріати на військовому обліку, якому знаходяться. Для охорони правопорядку і патрулювання долучати громадські організації силовики не планують. У разі потреби будуть задіяні особовий склад військових частин Національної гвардії та вищих військових навчальних закладів, розташованих на території області. А пересічних харків'ян лише закликають до пильності. Генеральний штаб Збройних сил України вже звернувся до громадян із проханням не проводити фото та відеозйомку місця знаходження військової техніки та особового складу. Ольга Шевченко, Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Яку погоду чекати найближчим часом? Ексклюзив вечірніх новин. Цього року виповнюється 240 років від дня народження українського письменника Григорія Квітки Основ'яненка. У Харківському навчально-виховному комплексі номер 1 треба відновити один з корпусів. Окрім цього, заклад потребує нового спортивного майданчику. На якому етапі вирішення проблемних питань цього навчального закладу знають наші кореспонденти. Санаторний навчально-виховний комплекс номер 1 є спеціалізованим закладом. Тут навчаються, виховуються і отримують медичне обслуговування понад 140 школярів та майже 70 дошкільнят, які мають вади здоров'я, зокрема цукровий діабет, порушення обміну речовин, затримку темпів росту. Тому умови для них, зазначають фахівці, мають бути відповідними. А це, окрім індивідуального підходу в освоєнні освітніх програм, і спеціальний режим дня, і лікувальні процедури, і харчування з урахуванням існуючих у дітей захворювань. У нас інсулінотерапія. Терапія, особлива дієта і всі умови, які в нас передбачаються в навчальному закладі, всі направлені на те, щоб дитина почувалася з ендокринними захворюваннями на своєму місці. Скажімо так, їй було комфортно. І все в цілому добре, зазначив в свою чергу заступник голови Харківської обласної ради Володимир Скоробагач під час свого робочого візиту до закладу. Втім, констатує, є і проблеми. І стосуються вони стану будівлі одного з корпусів школи. Дуже хороший колектив, хороші діти, достатньо хороша матеріальна технічна база, прекрасні класи. Хоть вони маленькі, компактні, але зато тут займається по 12 чоловік. Я вважаю, це позитивно для дітей. Більше уділяється увага кожному чоловіку. Вот, поэтому, но є, звісно, і проблеми, які потрібно вирішити. В зданні є тріщини, потрібно провести експертизу, яка покаже, від чого ці тріщини.
Не з'ясувавши причину руйнування, у закладі не мають можливості проводити будь-які ремонтні роботи. Потрібен висновок експертів щодо подальшої експлуатації корпусу. Тож це питання, запевнив Володимир Скоробагач, необхідно системно вирішувати спільно з обласною радою. І як першочергове завдання – це проведення експертизи. Я думаю, всі ці проблеми ми устранимо. На наступний рік ми заложимо определену суму грошей для цього. І в ближайшее время уже выделим деньги для этой процедуры. Педагогічний колектив також звернувся до заступника голови Харківської обласної ради з проханням встановити на території закладу спортивний майданчик. Тому що у школі зовсім маленький спортзал, а займатися фізкультурою на свіжому повітрі дітям буде тільки на користь. Володимир Скоробагач пообіцяв посприяти вирішенню і цього питання. Тепло і суху погоду листопада змінило різке зниження температури та перші снігопади. Вечірні новини дізналися, яка погода чекає на харків'ян цими вихідними та протягом грудня. Далі розкаже Ольга Сітковська. Кінець листопада, початок грудня – це завжди непевна погодна ситуація, зазначають у Харківському гідрометцентрі. І попереджають, вихідними у Харкові та області буде морозно. В ближайшем будущем слідує чекати ухудшення погодних условий, который будет определять выход южного циклона на территорию Украины, в частности, Харьковскую область. С этим циклоном, это будет случиться 1-2 числа, следует ожидать довольно-таки интенсивного падения снега, который постепенно будет смешиваться с мокрым снегом. И дальше, чем дальше в будущем, это уже будет осадки в виде дождя. Мы можем наблюдать усиление ветра, восточный ветер, местами 15-20 метров в секунду. Соответственно, при выпадении снега это будет метель. Але така холодна погода надовго не затримається, заспокоює Євгенія Ляшенко. Вже 4 грудня на території Харківської області очікується підвищення температури, а опади чекають у вигляді дощу. Температури будуть колебатися, тобто температури будуть від мінус 12, скажімо так, підходити до нулю. От буквально от ближайші 3 дні буде от таке колебання температури. Після от цього, скажімо, кратковременного ухудшення погоди, 3 числа погода ожидается без осадков, довольно-таки устойчивая, но с низкими ночными температурами – 9-14 градусов мороза. Днем уже 1-6 мороза. В цілому грудень обіцяє бути вологим та в міру теплим. До Нового року більше різких температурних стрибків не очікується, кажуть синоптики. Починає где-то з 4 числа, слідує ожидати повищення температури опять. Осадки будут наблюдаться уже преимущественно в виде дождя с перерывами. Не могу сказать, что это будет постоянно. Атлантические циклоны, вот, которые будут определять погоду на более дальнейший срок. Поэтому будет теплая, влажная погода для этого времени года. Втім, автомобілістам рекомендовано бути особливо уважними за кермом, дотримуватися дистанції і не розвивати високу швидкість. Адже протягом наступних 3-4 днів на дорогах буде триматися уже ледиця, а після потепління прийде пора туманів. Як повідомляє служба автомобільних доріг у Харківській області, за добу на дороги області комунальні служби висипали 317 кубометрів піщано-сольової суміші. А на шляхах регіону працює 79 одиниць техніки та 120 робітників. Ольга Сітковська, Віктор Сєріков. Вечірні новини. Сьогодні виповнюється 240 років від дня народження українського письменника Григорія Квітки-Основ'яненка. Як ім'я літератора пов'язане з Харковом, розкаже Олена Павличенко. У 80-х роках минулого століття одну з вулиць в центрі Харкова перейменували на честь Григорія Квітки-Основ'яненка. Роками пізніше тут встановили пам'ятник письменнику. Харків Квітка любив безмежно, розповідають історики. Вже в межах міста знаходиться в минулому хутір Основа, де він народився. Рідна місцевість відіграла значущу роль в житті Квітки. Власне кажучи, його псевдонім Основ'яненко він взяв від цього селища. Тобто його прізвище було Квітка і він додав до нього Основ'яненко. Тобто настільки він любив своє селище, той свою малу батьківщину, що він вирішив взяти собі такий псевдонім Основ'яненко. І, власне, увійшов в історію як Григорій Квітка Основ'яненко.
Маєток квіток на основі був двоповерховим цегляним в готичному стилі, схожий на замок. Нині будинок не зберігся. В цьому районі Харкова знаходиться завод і парк імені Квітки Основ'яненка. Як виглядав маєток ззовні, можна побачити лише на старих фото, а про життя Квітки в стінах рідного дому почути лише з уст істориків, які вивчають біографію письменника. Він був надзвичайно творчою людиною, і в нього навіть вдома були розставлені чорнильниці усюди, тобто в кожній кімнаті. Десь йому могла прийти до голови якась думка, яку необхідно було терміново записати. І в нього всі ці чорнильниці стояли, був папір, і він записував свої думки будь-де, будь-коли. Це про це знали всі, і це було просто правило, від якого неможливо було відійти. Харківський університет, розповідає Марина Григорєва, так само відіграв роль у творчому житті Квітки. Письменник тісно співпрацював з університетською друкарнею. До речі, деякі місця Харкова Квітка Основ'яненко навіть відобразив у своїх творах. Дія перша – вулиця на Гончарівці. Вдалині видна холодна гора. Поява перша – Прокіп виходить зі свого двору без паску та шапки, свиту несе на плечі та співає. Колись Гончарівка була справжнім центром життя харківських ремісників. Тут щорічно проходили масові гуляння, які й описав в п'єсі «Сватання на Гончарівці» Григорій Квітка Основ'яненко. Тяжко захворівши запаленням легень, письменник помер у Харкові. Попрощатися з Квіткою зібралось майже все місто, розповідають історики. Ховали його на Холодногірському цвинтарі, який знесли у 30-х роках минулого сторіччя. Надгробок принесли до Бокровського собору, а згодом – на друге міське кладовище, куди так само можна прийти у Харкові, аби покласти квіти до пам'ятної плити видатного українського письменника Григорія Квітки Основ'яненка. Олена Павличенко, Макс Артамонов, вечірні новини. Це всі новини, а від себе додам. Завтра синоптики обіцяють ясну погоду та ще більший мороз. Вночі очікується до мінус 13 градусів, вдень до мінус 9. Тож вдягайтесь тепліше. Це були вечірні новини. Вже завтра ми розкажемо про події, які змінюють нас. Побачимось!